Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про українську зброю, про успішну роботу по системах радіолокаційних, системах ППО і РЕБ на тимчасово окупованих територіях і не лише. З нами на зв'язку заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Слава, вітаю. Отже, показали відео навіть уже робочих, що називається, бойових запусків крилатих ракет «Фламінго». Це та ракета, яка тільки днями була представлена широкому загалу. Ну і уже там моніторингові канали пишуть, що був уражений не «Нептунами», а «Фламінго». Значить, прикордонну заставу біля Армянська в тимчасово окупованому Криму. З повідомлень уражено 6 катерів на повітряних подушках і вбиті росіяни. Також ще якийсь безпілотник потрапив у військову казарму у тому ж самому районі. Робота «Фламінго», робота довгими «Нептунами». Я так розумію, що дійсно на супутникових знімках навряд чи можна розрізнити, що саме туди прилетіло, якщо воно вже там вибухнуло і згоріло. Але тим не менше, оця перспектива з українськими крилатими ракетами, які оцінюються профільними там виданнями як доволі дешевий, а значить і доволі швидкий у виробництві засіб. Як ви на це дивитесь? Давайте почнемо з того, що насправді можна зрозуміти, яку зброю використовували, тому що у нас все-таки від ударів, від тонни вибухових елементів, або від 400, або 150 кілограмів, залишаються доволі непогані на землі. Тому тут я б казав про те, що це можна і по супутникових знімках зрозуміти. Але знов-таки давайте звернемо увагу на ті дії, які відбуваються з боку Сил оборони України стосовно ударів по території Російської Федерації. Тобто це вже не відбувається на рівні «у нас є одна ракета», як був удар наприклад, один із перших ударів по аеродрому Енгельс. У нас є один засіб, і ми намагаємося навколо нього створити ще декілька елементів, які б ускладнили виявлення ворогам повітряної сили і принесло нам результат. Ми бачимо сплановану роботу, яка полягає спочатку в вибиванні щодо можливості, наприклад, виявляти повітряні об'єкти. Давайте пригадаємо удари з боку Служби безпеки України по великої кількості засобів радіолокації, радіоелектронної боротьби на території тимчасово окупованого Криму. Потім після цього робота по авіаційній складовій і безпосередньо удари вже по важливих об'єктах для України. Тому тут я би казав більше про те, що у нас відбувається спланована, якісна, масована атака території Російської Федерації з залученням різноманітних засобів, що ускладнює виявлення. Плюс ранковий час, плюс велика кількість різноманітних цілей, плюс вони позбавлені деяких засобів радіолокації, які закривали певні сектори, і у них з'явилися дірки. Тому насправді тут треба віддати шану нашим силам оборони, які планують такі цікаві і доволі позитивні операції, які приносять зиск. Ну, власне, від повідомлення ГУР теж дуже піднімається настрій. Що вони пишуть? Прилетіли і спалили. Примари Головного управління розвідки вчергове знищили низку важливих цілей окупантів. І серед цих цілей, до речі, єдиної в Європі, найбільший, точніше, у Європі радіотелескоп. Він називається РТ-70. 70 – це, значить, 70 метрів діаметр його тарілки, тобто основного об'єкта. Його захопили, ще в 2014 році, звісно, пристосували під якісь воєнні, значить, свої потреби росіяни. І от уже чітко підтверджено, що прямо в цю тарілку, значить, прилетіло щось. Крім цього, знищено радіолокаційний комплекс «Утьос», значить, комплекс «ГЛОНАСС» в куполі, що теж доволі непогано.
Ну і кілька радіолокаційних станцій, зокрема і одна РЛС зі складу С-400. І це лише примари. Ви вже згадували про роботу ФСБшних, пробачте, це я вже геть обмовився. Ну, якщо про Крим, то відповідно так і склалося. СБУшних, звісно, дронів на території Криму. Ну і далі туди почали прилітати атаки. Плюс уже там серпень, дуже багато підтверджень роботи по нафтопереробних заводах. І відповідно сьогоднішня ранкова новина, чергова підстанція, значить, залізнична у Краснодарському краї. Видно системну роботу. Чи відбувається це і чи буде відбуватися на тому, що триває на лінії бойового зіткнення? Ну, безумовно, воно впливає на можливості на лінії бойового зіткнення, але вкотре буду казати про те, що нам треба не забувати про middle strike дрони, тобто це можливість збільшити ударів на відстані до 100 кілометрів, тобто де можуть знаходитися малі склади з озброєнням, тому що ми перерізаємо логістику, але все одно у ворога щось залишається, і він може маневрувати під час бойових дій на лінії бойового зіткнення. Повертаючись до оцих ударів по території Російської Федерації, знову таки давайте зауважимо, що удар по підстанції в Краснодарському краї це не лише просто на підстанцію, яка забезпечує залізнодорожню логістику, це і є там певна низка нафтопереробних спроможностей Російської Федерації, яка може бути позбавлена електрики. Знов таки щодо ударів по Криму, щодо по радіотелескопу, тут слушно було би зауважити, що це не просто для того, щоб дивитися в космос або щось виявляти там в космосі. Це один із елементів, який може бути використаний як радіоелектронна розвідка, яка дозволяє виявляти будь-які системи радіолокації на нашій території. Тобто ворог використовує ці інструменти активно для створення мапи прольотів і для нанесення ударів по території України. Тому це дуже важливо, і знов таки вкотре буду казати про те, що вправність ударів навіть в умовах складних систем протиповітряної оборони ворога ми спроможні бити глибоко і чітко по важливих об'єктах. Це вказує на наш паритет в повітряному просторі Російської Федерації за рахунок ударних засобів. Тобто ми не кажемо про те, що ми використовуємо там паритет авіаційний, але при цьому ми використовуємо паритет дроновий і ракетний, за рахунок чого отримуємо такий результат. Так, ну і власне про нафтопереробку. Хронологія станом на кінець серпня, ну тобто за один лише місяць. Значить, це 10 нафтопереробних заводів, з них Афіпський і Волгоградський по 2 рази щось прилітало, а на Сизранський НПЗ прилітало навіть 3 рази, тобто 15, 24 і 30 серпня. По суті, на європейській території Росії Україна так цілеспрямовано зменшує спроможності росіян до виробництва паливно-мастильних матеріалів. І, до речі, вже навіть з'явилася інформація, що росіяни починають закуповувати соляру у індійців, тому що Індія багато купує нафти російської, там працюють нафтопереробні заводи. Індія далі продає вже готові нафтопродукти. І от уже з'явилася інформація, що росіяни закуповують бензин і солярку не лише в Білорусі, а й у Індії. От, власне, чи паливна історія може повпливати на перебіг війни з вашої точки зору? Ну, в будь-якому випадку паливо – це, по-перше, засіб, який заправляється і технікою, і це засіб, який дозволяє там робити авіаційне паливо. Тому тут я би казав, що безумовно це впливає. Але ворог не волює і шукає рішення стосовно того, де придбати це, і йому продають та ж сама Індія. Знов таки ми кажемо про те, що тут є політичні аспекти, які дозволяють Росії далі вести бойові дії. Навіть з урахуванням того, що велика кількість засобів було, наприклад, там знищена, і це все одно дозволяє Росії шукати рішення. Я би тут звернув більше увагу на можливості наші, тому що методично вибивається все, що стосується логістики і НПЗ на відстані 1000 кілометрів. Ну, давайте згадаємо лютий, березень 22-го року. Чи могли ми мріяти про те, що ми будемо бити на глибину таку по території Російської Федерації так ефективно,
що 17% втрат нафтової галузі. Тому тут важливо і далі продовжувати такі точкові удари, які будуть призводити до суттєвих економічних втрат з боку Російської Федерації, будуть призводити до план ковьор, який не дозволить росіянам використовувати цивільну авіацію, і додатково будуть настрої росіян погіршуватися, тому що вони бачать, що до початку так званого СВО на територію Російської Федерації не прилітали дрони. А якщо і були пожежі, то виключно по недбалості керівників підприємств або там робітників підприємств. Зараз ми бачимо, як методично кожної ночі на російській території щось палає, щось горить після уламків високоточних наших безпілотників. Так, я вже бачив жарт якраз десь пару днів тому про те, що черговий виріб Україні треба назвати «обломок», просто для того, щоб росіянам зручніше було казати, що справді якісь обломки щось тут підпалили на території Російської Федерації. Це, звісно, жарт. Але цікава ще одна історія про розвиток сил безпілотних систем. Власне, 31 числа, тобто напередодні, командувач сил безпілотних систем Роберт Броуді, відомий як Мадяр, написав про результати роботи за місяць. Отож, за місяць сили безпілотних систем на плюс 128 це підтверджених уражень в особовому складі, відносно, значить, в серпні 5292 підтверджених хробака, як він пише, загалом з залізячним 22 660 унікальних верифікованих цілей. Повний штурмовий склад приблизно 2 хробачих бригад завершив у серпні СВО. Протягом літа запідстопився склад штурмовиків 6 бригад, або одненького армійського хробачого корпусу, пробачте. От, власне, об'єднання безпілотників у окремі сили, сили безпілотних систем і оця прогресія. Чи можна уже вважати, що це було вдале рішення і воно таки дає свої результати? Безумовно, це вдале рішення, тому що це концентрує увагу на тому напрямку, яким займаються безпосередньо ці системи. Знову таки, тут є можливість формувати якісне замовлення для виробників, які саме безпілотники потрібні, для яких цілей. Це формує насправді зрозумілу потребу з зрозумілим підходом до виконання бойових дій. В цьому напрямку теж треба працювати щодо створення окремого війська радіоелектронної боротьби або радіоелектронної розвідки, тому що ми суттєво обмежуємо цей напрямок, розраховуючи лише на протидію безпілотників. Насправді радіоелектронна боротьба, радіоелектронна розвідка можуть фундаментально допомагати на лінії боєзіткнення, тому що зараз бачимо, наприклад, активну появу на лінії з боку ворога малих РЛС, які дозволяють їм виявляти наші розвідувальні дрони і інші засоби ураження. А, наприклад, якісна робота засобами радіоелектронної боротьби, тобто осліплення російських малих РЛС, може призвести до того, що вони втратять такий паритет, тобто виявляти наші розвідувальні дрони. Тому тут я би казав, що безумовно треба концентрувати увагу на певних підрозділів і вибудовувати взаємодію на певних рівнях для того, щоб ця робота була ефективною. Тому от сили безпілотних систем, далі війська, наприклад, радіоелектронної боротьби, тому що знов таки, що в Сполучених Штатах, що навіть у тих же самих росіян, це окремий вид військ. Добре, і про новий цікавий тренд, коли у нас зацікавилися зенітними дронами і пошуком різних рішень для того, щоб за допомогою одних дронів полювати на інші дрони. Уже ж було продемонстровано кілька цілком робочих зразків. Німці впевнено розробляють антидронову зенітну ракету вартістю менше ніж 10 тисяч євро за штуку. Тепер подібну штуку взялися створювати і у Швеції. І оця дилема протидронова ракета, але яка має бути дешевою, чи протидроновий дрон, який має бути швидшим за того ж самого Шахеда чи Гірань. От куди це рухається? Чи це просто зараз такий, я не знаю, дослідницький етап і, можливо, всі прийдуть до чогось взагалі третього? Давайте, мабуть, почнемо з того, чому саме тут ми знаходимося, саме в цьому місці. Тому що, насправді, ще є доволі відома книжка одного з американських генералів, який написав її про
напрямок, куди ми рухаємося, чи б'ємо точково, чи робимо масовані бомбардування. І тут я би казав про те, що масовані бомбардування стали можливо лише за рахунок того, що суттєво здешевились засоби ураження. Скільки коштує шахет? Там від 50 до 150 тисяч доларів. Скільки коштує там модуль МПК до класичної авіабомби вільнопадаючої, або там джедами, хамери? Це ж звичайно авіабомби, які були допрацьовані для того, щоб вражати наземні цілі. Але при цьому знов таки давайте зауважимо, що це все одно набагато дешевше рішення, ніж використання, наприклад, високотехнологічних ракет, крилатих і так далі. Тому і звісно, що коли збільшилась кількість засобів ураження дешевих, постає питання: нащо збивати, наприклад, і дороговартісними ракетами, треба шукати дешеве рішення. І цей тренд є правильним, але знов таки за умови правильного використання систем детекції. Тому що, безумовно, треба казати про те, що ми можемо створювати різноманітні системи перехоплення, але без можливості якісно виявляти повітряну ціль, відсоток ефективності цих засобів суттєво зменшується. Тому що насправді ми можемо використовувати дрони-перехоплювачі, не намагаючись створити там швидкість понад 350 км на годину. Більше того, ми можемо використовувати дрони-перехоплювачі навіть без камери, тому що ми можемо наводитися в раніше відому координату, яку розрахував балістичний калькулятор, де буде знаходитися шахет, і чи це реактивний, чи це на ДВС, це не має значення. Тому що шахет, по суті своїй, він дельтовідне крило, яке не передбачає активних маневрів. І це дозволяє прогнозувати траєкторію польоту і розуміння нам, де можна поставити засіб ураження для того, щоб перехопити його. Так само можна використовувати і 150 мм гармати, які дозволяють там на певній висоті в певний час підірвати снаряд, який створює хмару шрапнелів, в яку влітає шахет, і після цього втрачає свої можливості. Але знову таки треба балансувати між можливостями щодо систем ураження, тому що були випадки, коли в шахеди попадають, але вони все одно продовжують летіти. Тому тут треба балансувати між створенням дешевих систем, але при цьому куди ми кладемо технологічність. Тобто ми робимо якісні системи радіолокації, які дозволяють там щільно закрити усю територію України. Знов таки, от повернемося, ми активно використовуємо талісовський Grandmaster 200. Вони дозволяють нам виявляти шахет там від 40 до 150 кілометрів. Уявляємо, скільки таких систем радіолокації з урахуванням такої кількості ударних безпілотників, які використовує Російська Федерація, нам потрібно. Тобто ми розуміємо, що одна така РЛС коштує близько 17 мільйонів євро. Ми розуміємо, що в принципі наситити активну лінію неможливо. Тому треба шукати і питання вирішувати в дешевих РЛС, які би дозволили нам зробити щільне радіолокаційне поле. Отримавши точну координату, тут ми вже відкрити для будь-яких засобів ураження, малих зенитних ракет, безпілотників ударних, інших систем, навіть малої авіації, але тут треба казати про все ж таки не прості там звичайні спортивні літаки, а більш-менш притаманні, які розраховані для такої роботи. І так далі. Тому ми створюємо підхід щодо розподіленого перехоплення і використовуємо інструмент в тому місці, в який він більш буде ефективним. Тому що нащо використовувати, наприклад, малі зенитні ракети, якщо ми можемо шахет, який летить на висоті до 500 метрів, перехопити автоматичною турелью, яка знаходиться на шляху прольоту цього шахеда. Або мобільна вогнева група, яка виїхала в той сектор, тому що вони знають, що саме там буде пролітати цей шахет. І тоді розподілене перехоплення створить складну систему для протидії з боку ворога, і тоді насправді ворогу буде складно думати, куди йому рухатися щодо модернізації своїх шахедів. Повернемося до останньої масованої атаки. Ми вже бачили, що навіть деякі шахеди на ДВС збільшили швидкість для того, щоб протидіяти нашим дронам-перехоплювачам. Це дозволяє їм відриватися по швидкостях, і це новий виклик для нас, для розробників таких дронів-перехоплювачів. Тому, в принципі, я би казав про те, що в будь-якому випадку зараз весь світ буде намагатися створити якомога дешевий засіб ураження, але ефективний. Але при цьому не треба забувати про систему радіолокації. Тут активно можна використовувати і пасивну радіолокацію, якщо ми кажемо про тилові міста. Можна використовувати і активну радіолокацію, тому що вона не вздовж лінії бойового зіткнення, де ворог активно шукає наші РЛС. Але і при цьому це дозволить нам
чітко бачити кожен повітряний об'єкт, надавати йому характеристику, прогнозувати траєкторію польоту і вже використовувати більше дешевих засобів уражень, не використовуючи дороговартісну авіацію у вигляді F-16, не використовуючи дороговартісну систему протиповітряної оборони, там на кшталт Ірісів, Хавків або там будь-чого. Тому тут я би казав про те, що насправді є потреба саме в збільшенні, в правильному підходу щодо розгортання систем, але розуміючи кількість засобів, треба шукати теж дешеве рішення не тільки в засобах перехоплення, а й в системах детекції. Ну, тобто детекція в даному випадку, пробачте, може за таку дуже спрощену аналогію, але якісна система детекції – це щось, що нагадує якісну систему діагностики, і коли вже повністю проведена якісна діагностика, то тоді легше і простіше займатися лікуванням, бо можна підібрати або цей препарат, або цю процедуру, або іншу процедуру. Я це бачу приблизно таким чином. Що ж, дуже дякую вам. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, на зв'язку з нами був заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил України Анатолій Храпчинський. Ну і от буквально свіжа інформація. Сили спеціальних операцій знищили ще одну радіолокаційну станцію ворога у тимчасово окупованому Криму. РЛС до С-300, аеродром Сакі. Ну що ж, туди прилетіло. Шановні, зараз у нас коротка пауза. Далі новини і далі продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.